Всім привіт! Сьогодні розглянемо таку цікаву тему, як демон Лапласа та чому вчені вважають його хибним. Почнемо з визначення. Демон Лапласа – це гіпотетична істота чи прилад, запропонований П'єром Симоном Лапласом у 1814 році. Ідея полягає в наступному. Якщо б існувала істота-демон, яка знала б усі положення швидкості всіх частинок у Всесвіті, в якийсь момент часу, а також усі закони природи, вона б точно могла передбачити минуле і майбутнє у будь-який момент часу. Зверніть увагу на два ключові твердження в цьому визначенні, а саме усі дані швидкості, а якщо перефразувати, то взагалі всі необхідні дані, а також усі закони природи. Це дуже важливо для наших подальших міркувань. Іншими словами, даний демон – це класичний приклад детермінізму, уявлення про те, що майбутнє повністю визначене минулим, якщо мати повну інформацію в конкретний момент часу. А бажане майбутнє цього відео – це ваш лайк, коментар, підписка та повний перегляд відео. Тепер розглянемо пояснення вчених та зрозуміємо, чому вони притягнуті за вуха. Багато наукових заперечень проти демона Лапласа не спростовують сам детермінізм. Вони кажуть, демон не може це розрахувати, а не майбутнє не визначене. Це принципова різниця, яку чомусь всі упускають. Найбільш поширене пояснення – квантова механіка і принцип невизначеності. Що стверджує наука? Неможливо точно знати положення і імпульс частинки одночасно, принцип невизначеності Гейзенберга. Але зачекайте, наше твердження каже, що ми саме знаємо вже всі положення, нам не потрібно їх дізнаватись самим. То що заперечує квантова механіка і принцип невизначеності? Це означає, що ми, а саме демон, не можемо визначити точний стан системи. Проте, звернімо увагу, в ідеї Лапласа вже закладено, що всі параметри відомі. Це ключовий момент, який часто ігнорують, тобто завжди ігнорують. Іншими словами, Всесвіт, природа, Бог, називайте як завгодно, знає свій поточний стан абсолютно точно. Що маємо з квантової механіки і принципи невизначеності? Це пояснення заперечує реальну можливість таких обрахунків демоном. Тобто квантова механіка каже, що ми не можемо виміряти всі параметри без зміни системи, і вимірюючи один параметр, вже не можемо виміряти інший. Так, це вірно. Не лише про технічну неможливість, а про фундаментальну обмеженість в самій природі вимірювань. За принципом невизначеності ми просто не можемо вийти за межі системи як спостерігачі. Але неможливість виміряти не відміняє детермінізм, а тільки ховає його від нас. Детермінізм лишається в силі, наприклад, інтерпретації де Бройля-Бома, де все визначено, але приховано. Дана інтерпретація демонструє, що детермінізм та об'єктивне існування траєкторії сумісні з усіма відомими експериментами квантової фізики. Кому цікаво, можете детальніше прочитати про дану інтерпретацію. Випадковість – лише наслідок нашого незнання початкових координат і даних. І знову, але наша умова каже, що ми всі початкові дані маємо і відповідно можемо обрахувати всі хвильові функції теж, тому що всі закони природи знаємо теж, відповідно, як рахувати – знаємо. Так реально ми не маємо даних і не можемо порахувати, але те, що ми не можемо, не відміняє факту того, що знаючи текучий стан системи, не можна взнати його майбутній стан. Грубий приклад, ми ж рахуємо рух планет, зірок і ніяка квантова випадковість не розверне рух зірки в інший бік. Чашка випущена з рук не полетить і так далі. Тепер розглянемо другий аргумент, який часто подається як заперечення детермінізму, теорію хаосу. Що стверджує наука? Малі відхилення у початкових умовах можуть дати величезну різницю у результатах. Що це означає на практиці? Демон мав би знати безмежно точно ці умови. Це практично і фізично неможливо, але для нас. А у визначенні сказано, що ми всі ці дані знаємо точно. Але якщо такі початкові умови існують у природі, то результат усе одно однозначно визначений. Просто то ми його не можемо обчислити. А такі умови є. Якщо перефразувати вислів'я мислі, а отже існує, можна сказати, частинка, поле чи будь-що зараз тут в цім стані, значить раніше воно було там і в тому стані. Отже, і теорія хаосу не заперечує детермінізм, а заперечує тільки, що детермінізм не можна обчислити на практиці. А це, як ви розумієте, зовсім інші поняття, які не стосуються одне одного. Неможливість обчислити не означає, що його не існує. Пояснення третє – обмеження інформації, енергії, ентропії, швидкості обчислень. Що каже про це наука? Жодна система не може обробити стільки інформації, скільки потрібно, щоб симулювати цілий Всесвіт. На практиці це означає, що демон не може існувати як реальна фізична істота чи прилад, бо його обчислювальні ресурси не могли б перевищувати Всесвіт. Але
Це все ще не доводить, що майбутнє недетерміноване. Воно може бути визначене, просто ніхто не може знати його точно. Це як комп'ютерна гра, всі в ній вже визначено кодом. Але NPC скаже: ні, я маю вибір. Але чи має насправді? Отже, заперечення істоти демона чи прилада, бо він нереалістичний, так, заперечує, звісно. Неможливо побудувати такий прилад чи створити таку істоту. Але сам детермінізм може залишитися в силі як властивість природи. Заперечення четверте – квантова випадковість. Копенгагенська інтерпретація. Деякі процеси дійсно випадкові, наприклад, розпад частинки. Розшифруємо це твердження. Це може бути заперечення детермінізму, якщо вірити в об'єктивну квантову випадковість. Але, знову наше але, існують інші інтерпретації, наприклад, багатосвітова або пілот-хвильова, де все строго детерміноване. Просто ми не маємо доступу до повної інформації, яку за умовами твердження Демона Лапласа у нас є. Або більш простий для розуміння прикладу, чому випадковість не випадкова. Розглянемо таке поняття як період напіврозпаду. Думаю, про нього всі чули. Якщо вірити тому, що атоми розпадаються випадковим чином, а саме про це кажуть науковці і досліди, то чому саме половина речовини, якщо атоми розпадаються випадково? Чому не вся? Чи чому не один раз одна третя розпалася, а іншого разу дві треті і так далі? Напевно, тому що розпад має закон, який ми просто не знаємо, і ніякої випадковості там нема. Заперечення детермінізму можливе тільки з-за повного підтвердження випадковості розпаду частинок, що в даний момент не є підтвердженим. Немає доказів того, що процеси повністю випадкові. Період напіврозпаду і квантова заплутаність в цьому підтвердженні. Якщо цікаво, є багато роликів на цю тему, можете знайти. Підсумуємо, що маємо. Демон чи прилад не дорівнює детермінізму. Це два різні поняття, які часто прирівнюють один до одного, хоча це не так. Розглянемо аргументи вчених, що заперечують демони та заперечують детермінізм. Квантова невизначеність. Так, заперечує демона, але не заперечує детермінізм. Теорія хаоса. Так само. Ентропія. Аналогічно. Квантова випадковість частково в обох випадках, частково заперечує демони, частково детермінізм. Більшість наукових критик демонструють, чому не може існувати сам демон, як реальна істота чи прилад, але не спростовують саму ідею, що майбутнє вже визначене. Чому ці поняття плутають і змушують в це вірити, я не знаю, але дуже схоже на зумисну підміну понять. Отже, сам детермінізм як філософська ідея досі не спростований. Сучасна наука здебільшого каже: ми не можемо обчислити майбутнє, а не майбутнього ще не існує. Подумайте про наш всесвіт, як про кіноплівку, на якій вже все записано. Якщо ти просто герой у вже знятій стрічці, то хто режисер? І чи можна переписати сценарій, якщо в тебе лише одна роль? Хіба персонажі в фільмі можуть змінити його? Любі випадковості, шуми чи пошкодження на плівці не змінять сам фільм? Напевно, ні. Свобода вибору – це ілюзія, в яку приємно вірити і легко прийняти. Але все, що ми можемо обрати, це як пройти по дорозі, а не саму дорогу. Сподіваюсь, вам сподобався випуск. Якщо так і вам були б цікаві подібні відео, напишіть про це в коментарях. До зустрічі в наступних відео.